Доброго дня. Перед вами детектори найпоширеніші УБОС GMS-120 і DTEC-120. Згідно технічних характеристик, вони відрізняються слідуючим чином. Точність і дальність вимірювання металу, чорних металів, у них однакова – 120 мм. По електропроводці, пошук електропроводці, тут 60 мм, тут 50 мм. По деревині тут 38 мм і тут 38 мм однакові. Чим відрізняються? Пластикові труби може шукати ДТЕК. Точність вимірювання вказана в інструкції, по ДТЕКу вказано плюс-мінус 10 мм. По GMS-120 взагалі точність вимірювання не вказана. По ДТЕКу мінімальна відстань між вимірюваннями складає 50 мм. По GMS не вказана точність вимірювання. І ще я не розібрався, як же він, GMS, вимірює деревину. Можливо, він і не шукає деревину, хоча, як на мене, в інструкції вказано, що він деревину міряє. Ну, ось і все відмінності по цим приладам. Ну, звісно, ще ціна відмінність. Доброго дня. Вирішив зробити порівняння найпоширеніших детекторів фірми Bosch за назвою GMS-120 і DTEC-120. Перша відмінність їх – це ціна, звісно. Ціна у них відрізняється практично більш ніж в два рази. ДТЕК дорожчий, ніж GMS-120. Ну, давайте спробуємо розібратися, чи вартує ці гроші, щоб купляти більш дорожчі. Звісно, не просто так він дорожчий. Давайте почнемо з постачання. Постачається ДТЕК. Це одна з поставок звичайній коробці, там вкладиш L-бокса, чехла немає, 4 батарейки великі АА. Постачається GMS, там є крона батарейка і зручний чехол тряп'яний, і плюс ось такий шнурочок, ось такий чехольчик. Як на мене, зручно. Є два види поставок, це дешевший комплект. Тут немає L-бокса, немає, скажімо так, акумуляторної зарядки, немає акумулятора. Тому він, це є картридж перехідний, такий самий, як на нівелірах. І сюди вставляються батарейки, ось такі, бачите? Ось так він виглядає. Ну і, звісно, сюди можна поставити звичайний акумулятор Bosch 12 або 10,8 вольта. Вони все взаємозамінне. Так, давайте включимо і подивимося, як же вони працюють. Ну, зазвичай я включаю зразу на режим бетон з арматурою. Подивимося, як він міряє. Наприклад, відстань заміру, бачите, він знайшов оцей перехідничок залізний. Ну, практично він знайшов на, можливо, навіть і 20 сантиметрів. Ось я приближаюсь. Він чітко вказує його центр. Бачите, він вказав центр. От, раз. Значить, тут знаходиться предмет, який не треба зчіпляти. Так. Це я для чистоти експерименту поставив сюди досить товсту матеріал, щоб, тут бачите, гаєчки, дерево, щоб не було ніяких фонів. Так, тепер кольоровий метал, відстань. Звісно, менше, але також досить велика відстань для заміру. Ну, приблизно сантиметрів 10. Так, що ще? Наприклад, я спробую в цьому ж режимі, бачите, тобто він дуже чутливий, він реагує практично на
любі коливання, тому не треба з ним швидчити, потихеньку, все потихеньку треба робити. Так. Бачите, знайшов пластмасу. Чітко визначив. Ну, скажімо так, це можна подумати, що це пустотіла труба. Тут ніякого заліза немає, але це труба от такого кольору. Але що цікаво, що не чи він колір бачить, чи тут різні пластмаси. Ось, наприклад, таку трубу він не бачить. Бачите? Якщо бачить, дуже на невеличкій відстані. Я поклав ще трубу. Це від пилососа труби. Цю трубу він бачить краще, але все рівно там 2-3 см до труби. Що саме цікаво, він бачить воду, бачите? Щоб ви зрозуміли, я що включити GMS, то по руці, коли введете, він нічого не бачить. Звісно, що він не бачить пластмасу. Метал? Метал він бачить, але відстань декларується 12 см, ну так і є 12 см. Це відстань до метала. Це до кольорового металу. Так само він, ну, сантиметрів 8 бачить. Звісно, він не бачить пластмасу, він не бачить дерево. Давайте включимо детек і спробуємо. Бачите, він бачить дерево. Відстань десь біля 5 см, але бачить. Дуже погано, що тут немає тобто він не вказує, що саме він бачить. Дерево, чи залізо, чи кольоровий метал, чи пластик. Він просто реагує на ось, так, ось таким чином. Ну, так само і працює і GMS-120. Тут давайте подивимося, як вони бачать електрику. Ось, наприклад, це пластикова труба. Можна позначити, що це пластикова труба, короб. Всередині там йде провода. Давайте подивимося, як він знайде їх. Бачите, він знайшов, це скорше всього він знайшов пластиковий провід, пластикову трубу. І далі він вже реагує на напругу. Звісно, тут дуже тоненькі проводи у мене, але він їх знаходить. І пластикову трубу. Так, дивимося GMS. Він також знайшов, повідомив, метал. І тепер знаходить напругу. Але він, бачите, не повністю роздрібняє. Тобто він не бачить трубу і тому реагує буквально на 2 см від цього. Це реагування набагато більша відстань. Так, що я ще хотів сказати про них? Ну, в принципі, я все розповів. Як на мене, він коштує ті кошти, які переплачують люди за нього, бо він шукає такі матеріали, які GMS-120 не бачить. Як не дивно, декларується і пишеться, що тут 120 по залізу, а він знаходить на більшій відстані, як на мене. GMS-120, то, що пише в інструкції, то і відповідає дійсності. Він чітко знаходить на відстані 12 см. Ось таке обладнання, яке треба застосовувати. Можна в мене купити, можна взяти в прокат. У мене в прокат такий апарат є.
Так що звертайтеся, буду радий вам допомогти. До побачення.